Роберто Кавалі – це не лише одяг та аксесуари. Переконатися цьому можна на 4-му поверсі торгівельного центру «Мандарин Плаза», де компанія з 10-річною історією «Матео Груп» презентує всесвітньо відомий італійський бренд «Роберто Кавалі Хом». Тут на тебе чекають нові колекції сезону та великий вибір постільної білизни, покривал, банних аксесуарів, одягу для дому та посуду у сегменті люкс. Продукцію від кутюр'є Роберто Кавалі можна не обмежувати себе у стилі дизайну. Поєднуючи естетику та креативність, ти зможеш дозволити собі буквально все. Від розкішних яскравих принтів до стриманої класики. Колекції посуду Роберто Кавалі Table Lux вражають різноманітністю форм і знакових забарвлень. Будь-який виріб є образцем стилю та розкоші. Увесь посуд вкритий сусальним золотом та доповнений автографом кутюр'є. Кожна колекція виконана в найкращих традиціях королівської порцеляни. Краса, естетика, якість та блиск розкоші – все це поєднується продукція Роберто Кавалі Хом, де представлено все необхідне для інтер'єру та затишку дому. Завітай до шоурумів Матео Груп та переконайся сам.